про відносини з рукою, про суперечності, про спільність певних дій з іншими міськими головами. Обласної ради, наприклад, коли я став першим депутатом обласної ради, це був 2004 рік, набрав я дуже велику кількість голосів, таких ще і не було ні в кого, стільки голосів при всіх виборах. Ось. І коли я виходив на трибуну, я був один рухівець. Один. Коли я виходив на трибуну і щось говорив, вся зала починала гудіти або тупотіти ногами. І це, бо я розумів, що це буде процес становлення України. Що люди не можуть бути інакшими. Вони не можуть всі сприйняти, я зараз повернусь до свого дитинства, сприйняти моє ставлення до життя і до України. А вже у другій обласній раді, як я у 98-му році знову брався, то я вже став головою комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, ще там чогось. І зараз вже теж цієї комісії з питань регламенту, зв'язки з громадськістю, питання АТО, воїнів АТО, багато інших, ця комісія наша має всяких обов'язків. І це був, і от коли я перебував другий раз в обласній раді, були різні люди. І ці люди відкидали своє минуле і ставали українськими патріотами.